Про початок опалювального сезону, про ціни на продукти харчування і про тарифи на комунальні послуги. Про банкрутство людей і зарплати в сотні тисяч гривень. Говоримо з представницею комунального підприємства «Теплоенерго» Дар'єю Богданюк та відомим економічним оглядачем Олегом Пензіним. Вітаю вас, Дар'я. Вітаю. Розкажіть, як розпочався опалювальний сезон? Чи були проблеми? Чи всі абоненти вашого підприємства вже з опаленням? Коли батареї у квартирах будуть теплими? Дивіться, 1 листопада ми розпочали запуск. Так. Запуск досі триває. Ми зараз запустили 330 котелень з 374, які в нас є на балансі. Тобто це 88% від цього нашого об'єму. Всі лікарні у нас... Чому не запустили? Ми зараз в процесі. Ні-ні-ні, вони в процесі, вони запускаються, це по черзі, але станом на ранок сьогоднішнього дня ми запустили 330 котелень. Угу. Вони в процесі, ну, десь, напевне, сьогодні буде 7-10 котелень запущені. Я думаю, за 1-2 дні ми вже запустимось повністю. Це довготривалий процес. Так, не одного дня. І це з року в рік така ситуація. У нас вже всі лікарні з опаленням, 95% шкіл в нас з опаленням, будинки ще не всі ми опалюємо, але в процесі скоро всі дніпряни, яких опалюємо саме ми, будуть з теплом. Які проблеми були при запусті? Були невеликі аварії, були пориви, більше всього було відключення електроенергії. Чим пов'язано? Ну, це може бути пов'язано з тим, що ми дали більше навантаження, і тому наша фаза... Інакше запитаю, хто винний у цьому? Ну, по-перше, ми знаємо, що у нас зараз з електромережами у стані війни, тому перенавантаження нашому, ну, для нашого ДТЕКу – це завжди проблема. Тому, може, це перше, так, винна війна. Друге, це, можливо, погодні умови. Тобто, були пориви в них. Ну, погодні умови – це от у понеділок. Так, був так, шквальний так, вітер. Так, так. І це може бути, ну, з обладнанням проблема. Або з нашим, або з їх обладнанням. Але ці всі аварії, вони швидко усуваються. Тобто ми можемо зменшити кількість енергії, яку ми використовуємо, і дати можливість там ДТЕКу вирівняти ситуацію. І, ну, тобто ми працюємо над цим. І з кожною ситуацією аварійною або там відключенням ми вже працюємо індивідуально. Це можуть бути пориви внутрі будинку. Це може бути пов'язане з тим, що люди не підготувалися достатньо. А чи всі будинки були готові до отримання теплоносія? Ну, ви ж розумієте, що будинки можуть нам казати, що вони готові, ми пускаємо туди теплоносії, і зрештою вони не готові, в них там порив. Тому бувають і такі ситуації, ми, ну, від них не застраховані. Але, в принципі, всі ці ситуації вирішувалися одразу, і таких великих аварій або сильних поривів на теплотрасах в нас не було. І я сподіваюся, що не буде. Скажіть, в якому стані тепломережі, яким вже, ну, років і років, що вдалося відремонтувати, оновити? Усе літо щось копали, зварювали, там, міняли, встигли? Так, так, ми все встигли, ми увійшли в опалювальний сезон 100% підготовленими, все заплановане було виконано. Що стосується наших тепломереж, ми їх, по-перше, міняємо аварійні, по-друге, ми їх утеплюємо. Утеплюємо ми зараз новими матеріалами, якщо ви, може, звертали увагу, раніше це був чорний такий матеріал, зараз це блискучий матеріал, який зберігає більше теплоносій. Тобто ми ще намагаємося зекономити на цьому. Що стосується робіт, які були проведені за рік, це ми капітально відремонтували 29 котлів, як і планували спочатку. Утеплення тепломереж, заміна тепломереж, поставили 52 енергозаощаджувальних насосів, які теж нам дадуть змогу заощаджувати електроенергію, яку ми отримуємо, і давати людям тепло. Маєте на увазі, що зараз нас глядачі бачать і чують, і вони вас чують,
І так виходить, що ви молодці. Але ж у кого щось не так, щось поки не тепло. Так що ви відповідально відповідайте. Ну, дивіться, я кажу по зробленому. Так. Те, що ми зробили на даний час, і це реально факт. І так людина торкнеться батареї, вона тепла чи холодна, і все. Ну, по-перше, вони ж можуть до нас звернутися. По-друге, вони можуть звернутися до балансоутримувача. Тобто звідти отримати ситуацію. Не завжди ми винні, якщо у людини холодні батареї. Розумієте, ми відповідаємо за котельні, теплорозподільчі пункти і тепломережі, які йдуть на вулиці. До будинку. До будинку. Що коїться в будинку, це вже треба з'ясовувати безпосередньо. Адреса, аварійні служби з цим працюють, ОСМД, якому належить цей будинок, або житлово-комунальні сервіси. Ну, тобто, не за всі холодні батареї... Балансоутримувач, так? Да, не за всі холодні батареї у Дніпрян саме ми відповідаємо. Ну, добре. Не можу не запитати про борги споживачів. Адже підприємство треба було не тільки підготуватися до опалювального сезону технічно, а й зробити предоплату за газ. Долг більше мільярда. Так. Скільки на зараз? Борг більше мільярда, це 1 мільярд 288 мільйонів. І це, а був більше? Був більше. Зараз трішки зменшився, але зовсім-зовсім. Трішки це не суттєво змінює ситуацію. І, як ви кажете, що ми намагаємося виглядати краще, але ми повинні розуміти, що і наш споживач потрібен теж відповідально до цього відноситись. Що я маю на увазі? Кожен дніпрянин, якого ми опалюємо, хоче теплі батареї, але не хоче за це платити. Чи не може за це платити? Дивіться, яка зараз ситуація. Якщо не може людина платити, але вона відповідальна, вона може оформити реструктуризацію. Або можуть звернутися до нашого абонентського відділу і домовитися, щоб оцей нарахована кількість грошей за опалювальний, вона могла розтягнути і сплачувати. Ну, наприклад, я винен теплоенерго 10 тисяч гривень. Що я... Ви звертаєтесь до абонентського відділу, так. Це на Королеви Єлизавети 15А, це центр міста, дуже зручно туди доїхати, ніяких проблем з цим нема. Там є телефони обслуговуючі, тобто вони працюють. І треба оформити реструктуризацію, тобто ваш цей борг в 10 тисяч гривень, ви його розтягнете на 10 місяців, на 12 місяців. Це вже дуже індивідуально, це залежить від того, скільки людей прописані в квартирі. Там є умови, так, це індивідуальна все ж таки ситуація. Тобто, може людина бути там, з інвалідністю, мало забезпечена. Ну, тобто, ми йдемо на поступки. Може людина, якщо вона розуміє, що вона не може місяць у місяць сплачувати, вона може теж звернутися до Оманенського відділу і сплачувати влітку за опалення. Тобто, зменшити... Розтягнути так, цей так, борг. Зменшити цей фінансове навантаження на себе. Тобто, ми йдемо на поступки. Головне, звернутися і поспілкуватися з нами з цього приводу. Але є ж боржники, які багато років не сплачують, і вони ніяк не реагують на наші до них. Ми до них звертаємося. Що ви робите з таким? На жаль, нам потрібно звертатись до суду і робити те, щоб не хотілося, бо ми розуміємо, що війна, люди не можуть сплачувати. Але звертаємось до суду, і вже виконавча служба, вона або може арештувати рахунки, заблокувати картки, може накласти арешт на помешкання, і людина не зможе з ним нічого зробити, тобто не зможе не продати, це можна не прописати. Робити під час військового стану. Да, виконавча служба з минулого року, коли зняла мораторій, йде на такі кроки. Зараз вже з'являється деяка інформація, що наступного року подорожчить може газ. Можливо, це і ПСО, як зараз кажуть, а можливо і ні. Чи планує теплоенерго підвищувати тарифи?
Ну, дивіться. Який він зараз і яким може бути? Я зрозуміла. Теплоенерго сам же ж тарифи не підвищує. Ні. Це не, наше, не наша компетенція. Ну, можна дати пропозицію. Ми не надавали таких пропозицій, бо ми розуміємо, що у нас і так великий-великий борг Дніпрян перед підприємством, тому куди піднімати з нашого боку. Це перше. Друге, зараз в нас тариф 1741 гривня 32 копійки за гігакалорію. Він зберігається протягом всього воєнного стану. Ми його не піднімали і не давали запит на те, щоб його підняли. Це тариф для Дніпрян, ну, населення. Для населення. Так. До кінця року у нас немає в планах піднімати тариф і давати якісь запроси. Ну, нема такої розмови. Тобто, як буде далі, це вже, а, не від нас залежить, б, не ми це вирішуємо. Так далеко ви не заглядаєте. Ну, поки що про тарифи я знаю тільки до кінця року. То чи варто чекати збільшення комірного та в цілому про ситуацію в економіці країни, де знаємось у відомого економічного оглядача Олега Пензіна? Вітаю вас. Ми зараз чули, скільки мешканці Дніпра завинили за тепло. Майже 1 мільярд 300 тисяч гривень. При цьому з'являються прогнози про зростання вартості електрики наступного року до 7 гривень за кіловат і газу до 18 гривень за куб. Якщо так станеться, до чого це може призвести, але ж грошей у людей наступного року не додасться? Ну, давайте так. Давайте не будемо апокаліпсисом нагнітати. В реальній дійсності, я думаю, що електрику ми з вами тоді дійсно побачимо зростання, тому що, ну, наскільки я розумію, сьогодні з електрикою є серйозні проблеми, в першу чергу з відновленням. І ті генерації, які на сьогоднішній момент реально вкладаються в відновлення енергетичної системи України, вони однозначно будуть тягти за собою і ціну на ринку електричної енергії. Я не думаю, що воно буде до 7 гривень. Я думаю, що зростання буде менше. Сьогодні 7 гривень – це є реальний ринок. Тим не менше, напевно, варто очікувати десь на відсотків 15-20 зростання цін сьогоднішнього тарифу. Це буде, напевно, знову ж таки, червень-липень, скорше всього, ну, традиційно, як у нас останні роки відбувається. Тобто з цим зрозуміла ситуація. Що стосується газу, я практично впевнений, що ціна на газ підніматися не буде. Тим більше, яких там 18 гривень за куб. Сьогодні 7,99, і проблема полягає в наступному. Ми з вами, коли ми беремо баланс газу, до активної фази бойових дій ми з вами споживали десь грубо 29 мільярдів метрів кубічних газу. З них 20 добували в Україні і 9 імпортували. Причому тих 9, що імпортувалися, вони в основному припадали на українську промисловість, яка була розташована на сході України, яка зараз максимально потерпала від агресії. І фактичний рівень споживання газу сьогодні в Україні менше 20 мільярдів метрів кубічних на рік. Тобто ми практично увійшли в той обсяг, який добуваємо. У нас імпорту газу з вами немає. Коли ми з вами беремо внутрішнє споживання на житлово-комунальні потреби, воно повністю покривається Укргазвидобуванням. Це 12,5 мільярдів метрів кубічних на рік. Фактично собівартість українського газу є, ну, реально набагато менша, ніж сьогодні ринок. Ринок сьогодні стоїть десь 450-500 євро, а фактично собівартість українського газу, ну, десь на рівні там 120-140 євро за куб. Тому навіть продаючи по 7,99 куб газу, Укргазвидобування не є у збитках. Я не думаю, що в тих умовах, які я змалював, хтось буде приймати рішення щодо підняття ціни на газ для населення, особливо з точки зору важливості цього енергоресурсу для опалення. Тому що ми з вами розуміємо, що основні ТЕЦки в Україні, які опалюють наші помешкання, це працюють на газу. Тому, як на мене, так, чекати підняття тарифів на електрику, напевно, варто. Чекати підняття цін на газ я би не спішив. Що стосується грошей, що стосується оплати житлово-комунальних послуг.
Ну, дивіться, на наступний рік в бюджеті знову ж таки закладаються достатньо великі видатки на субсидії. Тобто всі соціально незахищені верстви населення, які реально потребують допомоги, вони під субсидію попадати будуть. Інша справа, що тих, у кого більше, ніж соціальна норма житла, там прийдеться їм доплачувати, і, власне, саме ці платники формують найбільший обсяг боргу. Тому що все, що підпадає під соціальні, ну, це на сім'ю там трошки більше 50 квадратів з двох людей. Тобто, по великому рахунку, це оплачує держава. А якщо у вас квартира більше, безперечно, вам нараховують додаткові кошти за оплату. Якщо у вас немає грошей, і об'єктивно так стається, що ви малюєте борг. Власне, той борг, про який ви говорили, про Дніпро, це якраз в першу чергу ця категорія споживачів, які мають частково покриті субсидією видатки, а частково вони мусять їх платити з власної кишені, де немає грошей. В принципі, підняття власне видатків і величина боргу за житлово-комунальні послуги, я думаю, що вона буде потребувати дуже принципових рішень на рівні держави. Точно тими методами, які зараз є, вона вирішена не буде. І ми бачимо, кожен рік загальний обсяг боргу збільшується. Тому я думаю, що після війни це питання буде, ну, на порядку денного і Верховної Ради, і уряду. До кінця війни точно ніхто нічого тут міняти не буде, ніхто не буде створювати якісь негарні прецеденти з приводу там реструктуризації, вимог і так далі. Так що я думаю, що якщо ми говоримо за наступний рік, а імовірності того, що війна на наступний рік закінчиться, мало, я думаю, що нічого принципово мінятись не буде, борг буде рости, люди будуть отримувати власне соціальні виплати і субсидії. Ну, от в межах тих парадигм, які я сказав. Тобто газ навряд чи буде рости, а ну, електрика так, трошки виросте. 15-20% як мінімум. А наскільки тривожна загальна ситуація в економіці? Чого очікувати? Чи частіше в професійно-економічному середовищі стало звучати слово «дефолт» чи ні? Ну, та Україна і так в дефолті з 22-го року, я вибачаюсь. Дефолт, що це таке? Це відмова, дефолт – це відмова держави від виконання своїх зобов'язань по відношенню до запозичень. З 22-го року ті зовнішні запозичення у нас знаходяться на реструктуризації. Тобто от зараз в серпні місяці ще раз подовжили, ну, до 27-го року, рахуйте, всі наші борги по виплатах. Таким чином зекономили там 12 мільярдів доларів до 27-го року. Що стосується внутрішніх запозичень, облігацій внутрішньої державної позики, вони в основному номіновані в гривні. Держава, як емітент гривні, навряд чи буде об'являти дефолт по тих зобов'язаннях, які номіновані в грошах, які вона друкує сама. Ну, ми ж розуміємо з вами, як це буде виглядати. Так що дефолту внутрішнього не буде точно. В зовнішньому дефолті ми живемо і, відверто кажучи, знову ж таки, дефолт – це тільки на комерційних запозиченнях. Там, де Україна випускала євробонди. Все, що стосується отримання грошей Україною як сувереном, тобто по Ukrainian Facility, від американців, від наших партнерів, оті кредити, що нам надають, вони до дефолту не мають жодного відношення. Тому що ті гроші, що нам дають, вони політично вмотивовані. Вони даються нам не для того, щоб ті країни заробили на нас. Вони даються нам для того, щоб ми боронили їх від російської навали. І там абсолютно інакші аргументи, чому вони її нам дають. Так що давайте з цієї точки зору теж не переживати. Більше того, нам от тільки зараз 50 мільярдів дали додатково на 25-й рік. Так що в незалежності від того, хто сьогодні буде обраний президентом Сполучених Штатів Америки, ми з вами на 25-й рік маємо повністю забезпечене фінансування для потреб і війська, і, власне, оцих макрофінансового забезпечення, які є для того, щоб виплатити соціальні зобов'язання. Так що в даній ситуації нічого страшного я не бачу. Ну, при цьому державний борг України, ну, я прочитав, у 25-му році перевищить 100% ВВП. Що це означає, наскільки це критично для фінансової системи країни? А знаєте, хто найбільший боржник в світі? Ні. Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки. В них найбільший борг. А знаєте, який борг по відношенню до ВВП у Японії? У Японії борг по відношенню до ВВП 250%. Скажіть мені, будь ласка, японці дуже сильно переймаються тими речами?
Тобто нам є куди рости. Ні, дивіться, тут же ж яка ситуація. Тут ситуація не в самому борзі. Тут ситуація в можливості країни обслуговувати його. Тобто проблема в дійсності полягає не в тому, скільки ви грошей набрали. Проблема полягає в тому, наскільки ви їх можете віддати. Принаймні не самі борги, а відсотки по боргах. Тому що, як правило, нові борги погашаються старими боргами. Тобто старі борги новими. А по суті тягар на бюджет лягає в межах відсоткових ставок. Чим у вас потужніша економіка, тим вам дешевше дають. Чим слабша економіка, тим дорожче. Тому в даній ситуації ми з вами можемо говорити про важкість боргу тільки з точки зору його обслуговування, з точки зору виплати відсотків. З цієї точки зору України дійсно все погано. І для нас оптимальним був би борг на рівні 60% від ВВП. Для країн, що розвиваються, приблизно такі співвідношення. Але так сталося, що ми вимушені запозичувати, щоб воювати. Ми всі роки війни воюємо в борг. Як сказав пан Буданов, і в цьому питанні він, напевно, був правий. Ми і далі будемо воювати в борг, у нас немає іншого варіанту. Але всі ті речі, напевно, усвідомлюють і наші партнери. І припинення фінансування точно не буде, тому що, ще раз повторюю, в дійсності, коли ми з вами говоримо про кредитора, в нього, як правило, є дуже великих опцій, згідно яких він приймає рішення щодо кредитування. Перша опція – це страх. Друга опція – це бажання заробити. Але перша – все-таки страх. І Європа нам допомагає не тому, що вони такі добрі, і не тому, що вони раптом пройнялися великою любов'ю до України. Вони допомагають тому, що вони бояться. Бояться російських танків по своїх маленьких містечках гарних, уквічених квіточками. Тому в даній ситуації Європа як помагала, так і буде помагати. Ніде вона не дінеться. І чим ближче до кордонів з Росією, тим більше бажання Україні допомагати. Попри всі проблеми, які існують, наприклад, між нами і поляками, та? Чи між нами і словаками тими самими. Словаки і далі продовжують допомагати Україні. Варіантів нема, незважаючи на піцу. Тому, коли ми з вами говоримо про перспективи отримання від них грошей, я абсолютно впевнений, що гроші будуть. Може, не в тих обсягах, може, не так, як цей. Доки війна не закінчиться. Як тільки закінчиться війна, вони почнуть рахувати гроші. Страх щезне, почнеться підрахунок. Хто кому скільки винен. Отут дійсно треба буде бути максимально обережним. Тоді, що чекає країну кожного з нас, якщо західна фінансова допомога припиниться або істотно зменшиться, на що вистачить власних ресурсів? 25-й рік нам це не загрожує. У 25-му році, я вже сказав, ми маємо. Всі очікують, що війна закінчиться в 25-му році. Навіть Міжнародний валютний фонд в своєму прогнозі намалював, що війна закінчиться в 4-му кварталі 25-го року. Наскільки це вірогідно, я не знаю. Я не воєнний експерт, мені важко коментувати. З точки зору економіки... Щось знають. Так, можливо. З точки зору економіки, можу вам сказати тільки одне. Для того, щоб відповісти на ваше запитання, цілком вистачає подивитися на проєкт бюджету на 25-й рік. Приблизно такі співвідношення між видатками і доходами у нас з вами зберігається на протязі всіх років війни. Ми з вами заробляємо 2 трильйона грошей на рік, а витрачаємо 3,6. При такому співвідношенні заробітків і видатків, як ви думаєте, що буде за країною, якщо 1,6 не прийде? Проблема буде велика. Так, буде велика проблема. Але, ще раз говорю, якщо таке відбудеться раптом, то першим достатньо великим сенсом воєнно-технічної допомоги вилізе страх. Тому що Україна при таких умовах фінансування не виживе. І це до деякої міри дає гарантії того, що доки є війна, фінансування буде продовжуватись в будь-якому випадку. Які б там не були борги в Україні, і скільки б це не було по відношенню до ВВП. А от коли війна закінчиться, стане питання відновлення України. Хто це буде робити? За які гроші це буде робитися? І найголовніше, чиїми руками це буде робитися? Тому що сьогодні кількість людей в Україні, яка є, їх не вистачає для того, щоб забезпечити належне відновлення економіки. Україні треба як мінімум ще 5 мільйонів додатково робочих рук.
який на сьогоднішній момент немає, вже офіційно починають говорити о можливості завезення сюди трудових мігрантів з Пакистану, ще звідкись. Але це все таке, ну, імовірне. Набагато краще, щоб держава подумала, яким створити резони для повернення українців, ті, що виїхали за кордон, назад в Україну. Як це буде виглядати? Напевно, це питання повоєнні. Зараз головне – перемогти. Про більш приземлене для кожного з нас, про вартість продуктів харчування. За рік капуста подорожчала на 200%, морква там на 50%, буряк майже на 40%, зросли ціни на яйця, овочі, вершкове масло, картопля по 30-40 гривень вже. Це зовсім щось неймовірне. Що далі? Скільки далі? І чого очікувати від продуктового кошика? Ну, у нас дешева продуктова частинка нашого кошика дійсно зросла багато. Там практично в два рази. Навіть більше. А дорогі продукти харчування зросли мало. Ну, ви сказали про яйця. Яйця підскочили останній місяць. Але якщо ми порівняємо ціну на яйце на 1 листопада 2023 року, вона коштувала, десяток коштував 60 гривень. Це стільки, скільки зараз. А на 1 січня 2024 року яйце коштувало 63 гривні десяток. Тобто з цієї точки зору яйце не подорожчало за рік ні на копійку. Ну, здавалося б. М'ясо за рік подорожчало на 1%. Та овочі подорожчали практично в два рази, на 100%. Більше та, там картопля подорожчала там практично в два рази. Це говорить про те, що, по-перше, була велика посуха. Це говорить про те, що в нас різко впав врожайність. На взагалі цей рік дуже важкий був з точки зору врожайності. Другий момент, який, напевно, треба розуміти, що чим багатші люди, тим більше вони їдять м'яса і молочки. Чим бідніші, тим більше хліба і картоплі. У нас з вами м'ясо подорожчало за рік на 1%, а хліб і картопля, ну, хліб там на 14, а картопля взагалі там... Це такий показник соціальний. Так, це показник доходів населення. А. І далі буде ще гірше. Тому дешевий сегмент буде рости в ціні однозначно, а дорогий сегмент буде стояти, тому що нема попиту до нього. Отакі перспективи, що нас очікують. Ну, от живемо в тих умовах. У нас з вами на наступний рік заморожуються соціальні стандарти. Тобто не буде рости ні мінімальна заробітна платня, ні прожитковий мінімум. В той же час інфляція очікується на рівні 10%. Тобто мінус 10% реальних доходів. Ось вам правда життя, яка є, яка прописана в бюджеті, проєкті бюджетів на 25 рік. І останнє запитання теж про правду життя, про сегменти. За останні 4 місяці в країні стало вдвічі більше банкрутів серед громадян. І водночас зарплати у державних органах б'ють рекорди. В деяких структурах вони вимірюються сотнями тисяч. Ви, напевно, вам, напевно, відомо це. До того, що податковуються не повністю. А мінімалка, як ви казали, вже 8 тисяч зберігається і на наступний рік. Чи має бути все ж якийсь баланс в оплаті праці? Чи це питання таке риторичне? Ну, так, звісно, має бути. І це питання в дійсності до Верховної Ради. Ну, не може, наприклад, топ-менеджер державної монополії, призначений в тому числі і з присутністю урядовців, отримувати заробітну платню, яка в декілька разів вища зарплати президента України. Ну, слухайте, ну, не може бути такого. Тому, як на мене... Але ж ну, є. Та, є. Ну, вдалося ж в якійсь степені зараз народним депутатам призупинити зростання заробітних плат прокурорам на 3 мільярди гривень. Правда? Ну, перекинули ж цю справу. До першого читання бюджет відкинув цю пропозицію. Ну, тобто, є можливості, якщо є політична воля, правда? Є. Тому, як на мене, ваше запитання – це запитання до народних депутатів, до їх політичної волі і рішучості навести хоча б елементарну соціальну справедливість в країні. Так що отаке. Дякую, дякую, пане Олеже, на все добре вам. А ми продовжуємо. І останнє запитання на сьогодні, болюче питання. Як підприємство підготувалося до можливих блекаутів. Ну, чи будемо з теплом, якщо, скажімо, напруги не буде, ну, декілька годин там.
скажімо, 8-10. Дивіться, наше підприємство за міжопалювальний сезон встановило 188 генераторів на об'єкти КП «Теплоенерго». Що це означає? Це означає, що якщо будуть блокаути 8-10 годин без світла, ми зможемо підтримувати систему і не допускати поривів, якщо будуть сильні морози. Це, в принципі, на населення, якщо 6-8 годин немає світла, і ми підтримуємо систему, не стануть батареї у людей льодяними. Тому ми підготувалися краще, ніж минулого року. Минулого року ніхто не замерз у нас, все було добре, а цього року ми ще краще підготовлені, тому я думаю, що все буде в порядку. Дякую. На цьому закінчимо, бо дуже оптимістично все. Дякую. Дякую вам. На все добре. На все добре.